Служба безпеки України атакувала підстанцію у Білгородській області, яка живила військові об'єкти. Про це повідомляє РБК «Україна», посилаючись на свої джерела в СБУ. Там уточнюють, українські безпілотники долетіли до електричної підстанції «Красна Яруга». Саме до неї підключені і військові об'єкти ворога. На відео видно, як дрони влучають у ціль. Така робота СБУ – відповідь на численні обстріли енергетичної інфраструктури з боку окупантів.